тут пошло. Пошло? Пришло. Пришло. Музичний ранок на телеканалі «Отава». Відомий бард Олександр Дубович. Приймаємо рекламу. Говори. Дивіться «Музичний ранок». Слухайте музичний екіпаж, взагалі слухайте хорошу музику, особливо ввечері, ту, що Олександр викладає для вас. Тому що таку музику треба, ну її треба, в принципі, слухати тим, хто її відчуває, тому що не всі можуть відчути цю музику. От останнім часом, слава Богу, таких людей і такої музики стає все більше. От, коли ви спілкуєтеся з такою музикою, спілкуєтеся з людьми творчими, які цю музику роблять, тоді ви будете добрішими, світлішими, чистішими, і ви, і ваші рідні, друзі, кохані, тоді буде все гаразд. Тільки так. Тому що тільки в спілкуванні з хорошими людьми, з добрими і мудрими, ви самі черпаєте для себе ту енергетику і ту енергію, яка потрібна для вас. Коли ви спілкуєтеся з людьми, які хочете ви чи не хочете, у вас цю енергію забирають, тоді ви будете і втомленими, і без настрою, і взагалі ніякі. Так що пам'ятайте про це, майте це на увазі і побільше вам у житті хороших людей. Як казали брати Гадюкіни, forever only rock'n'roll. Так. Спасибо, спасибо за рекламу.